Ви дивитеся «Суспільне Одеса». Підписуйтеся на «Суспільне Одеса» у соцмережах. Мобільні оператори готуються до можливих блекаутів на Одещині. Що чекає на жителів області? Близько 1500 дерев знищили на території Національного парку Куяльницький на Одещині. Хто нестиме відповідальність? Підірвався на російській міні та втратив частину ноги. Історія батька 4 дітей, який звільняв Херсонщину. На Одещині мобільні станції готують до можливих блекаутів під час осені та зими. Для цього в області побудували додаткові 48 станцій зв'язку компанії «Київстар», 18 «Лайфсел» та 9 «Водафон». Та модернізують обладнання, розповів виконувач обов'язків директора департаменту цифрового розвитку Іван Тимошенко. Під'єднуються альтернативні джерела, тобто якщо виходить зі строю якась підстанція, є альтернативне живлення, також на місці також вирішується питання щодо підключення генераторами, і як було доведено нам з Кабінету міністрів, мінімальний час, який ми маємо забезпечити спільними зусиллями, це 72 години. І наші партнери так вжили для цього заходів, як є і безпосередні генератори, також є запаси диспалива. Під час зникнення зв'язку блекаути людям запропонують альтернативу. В кооперації з представниками ретейлерів великих супермаркетів, які мають і відповідно там великі стоянки, де вони можуть надати безперебійний доступ до мережі Wi-Fi навіть у разі відсутності інтернету. Тобто таким шляхом ми дещо розвантажуємо операторів від того, щоб всі користувалися виключно мобільним зв'язком. Росія може використовувати морські міни для нападу на цивільні судна у Чорному морі. Про це повідомляється на сайті британського уряду. Зазначається, що російські атаки знищили достатню кількість зерна, щоб прогодувати більше мільйона людей протягом року. Розсекречена інформація свідчить про те, що Росія може продовжувати атакувати цивільне судноплавство у Чорному морі, у тому числі шляхом встановлення морських мін на підходах до українських портів. Зазначається, що останні плани Росії є частиною ширшої схеми російської агресії у Чорному морі, починаючи з липня Росія систематично атакує українські портові та цивільні об'єкти. Дуби, ясені, клени та акації ростуть на території нижнього лісу Северинівського лісництва. Із січня минулого року цю територію визнали національним парком Куяльницький, тож вирубку дерев тут заборонили. Протягом півтора року за підписом директора філії Ананівського лісгоспу лісничим видавалися лісорубні квитки. Про це повідомили у ДБР. За цей час знищили близько 1500 дерев. Ну ось це дерево дуб черешити або дуб звичайний. І це два дерева, просто вони рядом росли. Окружність 1,70 і 1,66. Тобто, якщо побачити, видно, що це найбільш велике дерево в цьому участку, в цій частині лісу. Це одне із цих дерев, що залишилось, але багато таких дубів теж було знищено. І саме такі дуби – це дуже старі дуби, їм більше, ніж 150 років. Тобто це перші дерева, які ось в цій поймі були висаджені. Анатолій – лісничий. Разом з іншими робітниками пиляв дерева на території парку. Коли до чоловіка прийшли представники ДБР, здивувався. Ми ж не знали, що тут що не можна. Якби документи є, дозвільні, що нас стосується. Ми виконували свою роботу. Я був відповідальний, мені видали розпорядження. Там вже вказується кількість дерев, які підлягають спилюванню, і тоді ми починаємо пиляти. Територія лісу – 138 тисяч гектарів. Його унікальність в тому, що він висаджений штучно. Тобто більше таких дубів на Одещині немає, каже біолог Владислав Балінський. За його словами, знищення дерев призведе до зменшення різноманіття, а також вплине на стан річки Великий Куяльник. Дерева, вони, по-перше, дуже важливу роль відіграють в тому, щоб стримувати від ерозії саме схили, стримувати корневищами саме пойму, це перше. І по-друге, в таких місцях
відбудовується саме, ну, багато джерел є, які виходять на поверхню, і вони живлять річку. Досудове розслідування щодо вирубки дерев на території парку розпочали взимку. Далі представники ДБР провели слідчі дії, аби зафіксувати правопорушення. Дуба 145. Ні, рулетку можете зв'язати. Значить, у нас виділ номер 6, кварталу 26. Сьогодні на даний час буде у нас фіксуватись 13 година. Площадь 5,7 гектарів. Нам було вилучено велика кількість доказової бази, документів, які стосуються даного досудового розслідування, тобто документів, які надали дозвіл на проведення рубки на даній території, так звані лісорубні квитки. І після чого в подальшому нами було проведено огляд місця події, в подальшому нами було призначено відповідні судові експертизи з метою встановлення збитків, завданих державі. Наразі ДБР оголосило підозру директору філії Ананівського лісгоспу за статтею 365 Кримінального кодексу України – перевищення влади або службових повноважень. Протягом розслідування також планують вручити підозри іншим причетним. Санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі від 7 до 10 років. Варто зазначити, що саме у зв'язку з тим, що задіяні тяжкі збитки державі у вигляді близько 80 мільйонів, саме за двома епізодами, нами документованими. Розслідування триває. Ми намагаємося отримати коментарі причетних осіб. Ольга Лапшина, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одещина. Дмитро Шевченко – будівельник за професією. Вже на другий ранок після початку повномасштабної війни чоловік пішов до військкомату, попри те, що в нього четверо дітей. 25-го у нас було десь не наче як 20 в автобусі, повний автобус. Цей автобус возить дітей зараз, і до того возив дітей зі школи, старшокласників, і в цьому автобусі нас повезли. От. Було, ну, вдохновення якесь таке було, знаєте, що я їду захищати Україну. Це, можливо, це не в кожного є. І не кожен це розуміє, але ти пишаєшся. Пишаюся цим, що пішов, і мені зараз не стидно перед своїми дітьми. Служив Дмитро командиром кулеметного відділення взводу вогневої підтримки. Перші завдання були ще тут, на берегу Одеського Чорного моря, тут, коли були ще висадки, планувалися там. Це були перші завдання, коли ми там готували укриття там і все це. Це було так тоді. Це ще був початок березня місяця, а вже в квітні-травні вже нас перекинули на Херсонський напрямок, Ніколаїв, от, ми були там. І звідти ми вже через Інгулець переходили, там строїли нам переход, і, хоча його розбили. І оттуда переходили, це Лозовоє, Великоартакове, це там три села, навіть їх показували по телебаченню, ми перші три села, які ми звільнили. І почалося з того, що в нас був переїзд, похід, нас везли сперва на машинах, окремо бойові машини, окремо людей везли. От. Потім ми вже з'єдналися з машинами, все, пересіли на свої машини і цілим підрозділом стали рухатися в напрямку до Херсона. У липні, перебуваючи на херсонському напрямку на бойовому завданні, військовий отримав важке поранення. Наступив на міну, от, росіяни почули це, приїхав цілий КАМАЗ, приїхав, там висадився десанту їхнього. І завдяки хлопцям, ну, Валеру покійному в першу чергу, кулеметник. Якби не кулемет там і не він, то ми туди не йшли б всі. Було поранено. Я думаю, що такого просто ногу там, ну, одна, бо ну, ця нога стопа була оторвана. От я наложив сам жгут, крикнув хлопцям, щоб не підходили, тому що міни могли бути ще поряд. От, Валера відтягнув мене такою за тот саме, за шиворот, відтягнув за. Перев'язали, думав, що я частину піду. Та пізра, та я сильний. У голові, правда, шуміло, бо була ПМН-ка була. Була ПМН, мене підкинула дуже сильно. От, і була поранена ліва нога дуже сильно. Я вже тоді сказав Валері покійному, кажу, пристріли мене, пристріли, бо вже все, я вже не міг. Кажу, ви без мене, ну, вийдете, а со мною ви будете йти довго. Кажу, все, добивай, де і все. На лівій нозі Дмитро переніс 14 операцій. Після тривалої реабілітації повернувся додому, де почав нове життя. Праву мені ампутували ще в Березнігава, там, я так розумію, а
В Ніколаєві просто хотіли обрізати ліву ногу до коліна, але дякую Богу, що привезли в Одесу і там її спасли. Я перші три дні там дуже багато ругався, хотів, щоб її обрізали цю ногу ліву, бо дуже болі, сильні були. І не допомагало, бейсбол не допомагав. Чоловік розповів, коли поставили протез, намагався повернутися на фронт. Але мені МСЕК дав першу групу інвалідності, бо 95% непрацездатності. І хоча й намагався там повернутися і питав людей, командирів, щоб забрати, неможливо. Не тому, що вони не хочуть цього зробити, а тому, що треба розуміти, що ти можеш бути і обузою просто для людей цим, там, наоборот, заважати. За словами Дмитра, зараз йому у всьому допомагає родина. Життя з протезом – це, мабуть, старе життя. От ти заново народився. От ти родився, ти вчишся ходити кожного дня, і відношення до життя змінилося просто кардинально. До цього ти не замічав всього такого. Робота, гроші там, і все остальне, це стояло, мабуть, на першому плані, там, і все, реалізація. А зараз ти дивишся на дитину і думаєш, чому я раніше не розмовляв з нею так часто. Ти зустрічаєшся з людьми і думаєш, коли сказав би, та нема часу, я побіг. А тут намагаєшся з ними побалакати і повернутися просто до життя, до нормального життя. Я не думаю, що всі інваліди погане життя. Мені допомагала сім'я. Влада Матвійчук, Ганна Терзівець, В'ячеслав Попелюх. Суспільне новини, Одещина. Прогноз погоди на 6 жовтня. На Одещині протягом дня синоптики прогнозують мінливу хмарність. Вночі місцями можливий невеликий дощ. Вітер південно-західний 3,8 метрів на секунду. У день північно-західний 7,12 метрів на секунду. Температура вночі 12-16 градусів, у день плюс 20-24 градуси. По Одесі очікується мілива хмарність без опадів. Температура повітря вночі від 13 до 15 градусів тепла, у день від 21 до 23. Ви дивитеся «Суспільне Одеса». Підписуйтеся на «Суспільне Одеса» у соцмережах.